10 днів сам на сам із тілом матері. Так, в одній з квартир у Кам'янському мешкала жінка. Сусіди стали скаржитись на поганий запах у будинку і викликали поліцію. Аби зайти в оселю, правоохоронці вибили вікно. Деталі розкаже Софія Москаленко. Жителі цього будинку на вулиці Затишній 10 днів тому стали скаржитися на поганий запах. Він йшов із квартири, де раніше мешкали донька із матір'ю. Така скандальна жінка. Вот, даже она таким языком говорит, как сатана или как. Ну, таким вот, ну, там ну, страшно другой раз там просто становится. Про те, що донька має психічні розлади, підозрювали всі мешканці під'їзду, каже Дмитро. Він живе просто під квартирою жінок. Та додає, спокійною цю родину назвати не можна. Вона всіх материла і дітей там, все мир проклятый, все прокляты. Это постоянные там крики, маты, там перетаскивание мебели, там в пол она бросала что-то там, лампа, люстра ходила ходуном. А это как бы тихо и тихо, как бы ну насторожило. А після того відчули запах. Появился запах такой как бы трупный. Тож сусіди звернулися до поліції. Аби проникнути в оселю, патрульним довелося вибити вікно. Усередині вони побачили муміфікований труп літньої жінки. Виїхала слідчо-оперативна група, правоохоронці зайшли до квартири і в одній з кімнат виявили тіло господарки квартири. Тіло відправлено для проходження судмедекспертизи для встановлення причин смерті. Та сусіди пропускають. Жінка померла з місяць тому, а запаху не відчувала, бо... Вони, виявляється, ізнутрі заклеїли вікна всі клейонками. І з-за цього запаху не дуже слухали. Йдемо до цієї квартири, аби дізнатися, чи є хто вдома. Двері нам відчиняє донька померлої. Від смороду, що йде з оселі, паморечиться у голові. Та от розмовляти з нами хазяйка відмовилась. Я имею право не давати інтерв'ю, я не хочу. Причину смерті матері наразі з'ясовують судмедексперти. Та попередньо вона померла природньо. Сусіди кажуть, жінці було вже за 90. Софія Москаленко та Андрій Миронюк. Деталі.